пошли ще застрелим, я війшов в кураж. Вони тут. Вони дохлі вже. Зброю забрати. Заберем. Свої. Тут уже нема своїх. Давай, єбаш його нахуй, єбаш! За беху! Дивися в полях теж є. 27, стой! Стой, работай прямо з пушки пулемета! Давай, сіло тут. Щас. Швиряємо кусти. А ну ще одна. Клавиш. Та ви заїбали. У мене ще дохуя. 27, медленний ход. Блях, дивіться, блядь! Два сім, два сім, стой! Пушка, пулемет, работає! Два сім, стой! Руки, руки, блядь! Блядь, сука! Спина! Ебашьте впереді все, що є, ебашьте. Гранату смотри.